Дощі та низька температура. Таким сумчани цього року побачили початок літа. Така погода може сильно зашкодити майбутньому врожаю, кажуть синоптики. Втім, мерзнути сумчанам лишилося недовго. Уже за тиждень до нашої області прийде літня спека. Така погода прохолодна утримається принаймні десь до 13 червня. Також 9-10 червня ми ще очікуємо опади, які пройдуть. Ну, невеликі опади, можливо, з грозами навіть. А з 14 червня температура повітря підвищиться.